Привіт, народ, ми з України. Повністю саморобний плуг від А до Я. Відрізний диск до лото наварене на лемих і до кидач. Як він буде працювати? Це буде Україна. Так має виглядати працюючий плуг. Блистить отвал, долото наварене. Ну і видно, де найлипша земля на відрізному. А скільки він бере? Коротше, десь 7 см. А може й 10. Привіт, народ! Ми з України. Оранка однокорпусним плугом саморобним, з відрізним диском і навареним долотом на леми. Захват 30 см. Апарат шепче, бігає конкретно. Оце таке робиться під Горбачом. Знаю, чи вам буде видно, але десь на сантиметрів до 10 рівненько відрізає відрізний диск. Так що не дарма робили. Та куди? Третя понижена, я за ним.